31 січня, за вікном мінус 10, а в Чернігівській новобудові по вулиці Жабинського 2D – льодовиковий період. Без попередження сьогодні у багатоповерхівці відключили електропостачання. Зникло живлення, вимкнулася автоматика на індивідуальних котлах, життя в будинку завмерло. Обурені мешканці прийшли до міських, а згодом і до обласних електромереж. У меня ребенок в садике, мне 25 лет, девочка моя, ей 2,5 года. Мне через 25 минут ее нужно забрать и привезти куда-то. Куда? В електромережах, кажуть, житловий будинок ніхто відключати не збирався. Прямих договорів з мешканцями постраждалого будинку не мають. Є лише договір із забудовником, якому і припинили постачання енергії за борги. У мене є товариство, житлобудсервіс, яке не платило. Я його просто відключав. Я навіть не знаю, що у вас є договор. Те, що лічильники опломбовані, все це, що вони у вас є заключений договір і лічильники прийдуть до комерційних розрахунків. Вони можуть бути опломбовані і все. Ну. Сьогодні вас відключили за долги перед нами Пузана, житлобудсервіс, 49 тисяч гривень. 49 у мене написано, 49 тисяч доларів. Представник забудовника, в свою чергу, запевняє, підприємство виконує умови договору, за яким потужність невведеної в експлуатацію підстанції використовують поступово. Як варіант виходу із ситуації, пропонує наступне. Нехай вони складуть договір від РП-18, оце де підключена ця підстанція кабельними лініями. Там 6,2 кілометри кабелі, там дуже великий кусок роботи зроблений. Значить, оцей проміжуток. Скласти з житлобудсервісом договір на сумісне використання кабельних ліній та електрообладнання. І складати з жильцями квартир договори. Енергетики зібралися на позачергову нараду, бо взимку люди залишилися не просто без світла, а й без тепла, та й взагалі ніби в кам'яному віці. Зрештою, енергетики приймають рішення. Василь Васильович, я думаю, зараз буде підключення здійснювати. Ну, вже там вже будуть вирішувати потім з застройщиком всі питання. Підключення що на яких... Да. Ну, поки що які просто підключають, а з ним вже будуть вирішувати питання щодо здачі будинка і заключення з вами прямих договорів. Світло обіцяли увімкнути ще сьогодні, але ми продовжимо стежити за ситуацією. Тож, якщо від конфлікту між забудовниками і енергетиками і далі будуть страждати мешканці новобудови, ми обов'язково розкажемо про це у наших випусках.